Котра нам ся об'явила, прихід Месії звістила. Я цар цих гір високих, де ліси зелені, яри глибокі. Я цар гаїв безкраїх, де над обрієм веселка грає. Я цар синього моря, де мій люд по морю чайками гуляє. Я народ хрещений Ісуса витає. І свого сина Христа величає. Ми як Месію знайшли, поклін йому віддали. Дарунки зложили, щиро заспівали. Високе ти місті Христося родив, із далеких країв до нас приходив. Великий Пан над панами і Спаситель наш над нами з неба зіславив. Великий Пан над панами і Спаситель наш над нами з неба зіславив. Пастирі, що пасли телята й воли, полягали спати. Люди купаються, ворою, ниряють. Крило спавши на стріху один, лазив по драбині, на усі зломив. Аж тепер я не доріка, нещасливий, як каліка, бо ногу зломив. Аж тепер я не доріка, нещасливий, як каліка, бо ногу зломив. Як пішли до шопки, почали грати, а бідний каліка хоче гуляти. Буда так дуже гуляв, як всі рушив сюда туда, аж сестри слахіла, Буда так дуже гуляв. Марія і Йосип дивились на то, і подякували пастушкам за то. Христос рушкинувся, Марії, хто обіцяє на танці світі. Христос рушки простягає, і нам за то обіцяє, як заслужимо. Я прийшов до вас в самий добрий час. Що веселіє у вас? Може куплю, може вторгую. Я міняю, я купую, а що треба, то й продам. У мене є файний кран. Ми тут нині Месію вітаємо, і не міняємо, і не торгуємо. І тебе тут жида не потребуємо. Ай, ще до скати ганяти, ще до бити, ще до пхати. Як женете, то я йду. Зараз ірода знайду. Іра! Ось ви кляті, де сховались. Ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія? І Владика, і Надія. Де родився цар Тимаш, що на мене залітає? Ми до війську все готове. І Месію тут проковисти, ми цього тристаєш. Коли світ далі. Що задумав ти, лукавий? Ти задумав Христа вбити? Так тепер тобі не жир. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю. Я смерть косою всіх людей стинаю. І по вас колись прийду, а зараз я часу не маю. Бо ірода забираю. Чорт поб'єрі! Як це бачите, пане братці? Ви хочете до неба? Вам там не треба. У вас пекло вже готове. І Содома, і Гомора. Там будете ви горіти, бо ви нарід є негідний. І до неба не потрібний. Діти старших не шанують, роблять збитки, пустують. За ці збитки розпусти, я всім поломлю пати. Пропадай, сатано! А ви, діти, не лякайтесь, жийте в згоді і любіться. Поважайте батьків рідних, свою батьківщину. А вас Господь не опустить і до неба вас допустить. Там будете вічно жити, лише Бога величайте, йому пісню заспівайте. Христос родився.
молився, Бог поплотився по Вифлеємській яскині. Стані убогі, лише тімної, велія радості в нині. Ангели співають, честь йому віддають, Богу і Творцю своєму. Лику чоловіче з рождества того, Христос Бога та нас спасе душ мого. І від неволі вражої, ангели співають, честь йому віддають, Богу і Творцю. Чоловіче, з рождества того, Христос Бога нас спасе душ мого, і від неволі вражої. Марія чиста, родивши Христа, яслатку зложи на сіні. Не доймає, що то сядіє, Бог повістився в яскині. Пелени готує, пресладко цілує, возлюблено. Не від вас уся біда віжит, не вам не вкородить по стоків, а стокорці один снів. Не й сіродить і овес на ваш кіт і на ваш пес. Не й сідоїть молоко від корови, від такого, не й сі діточки ведуть, не й яйце знесе й когут. А за сю він шуну, дайте щось, бо я вже йду. Шелеп-телеп, жінці на панчошки, шелеп-телеп, шелеп. Добрі люди, дорогу дайте жити, вістку радісну нести. Вифлеємське диво, чудо! Слава Богу, слава Богу! То ж збираємось в дорогу, щоб занести цю новину в кожний дім, в кожну хатину. Перш ніж браття вийти з хати, треба щастя побажати. Всім дорослим і маленьким зичим, жийте здоровенько! На потіху всій родині і на славу Україні! Будь дорогу, ми зібрались, Богу пісню заспівали! О, Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, тряслась повити поміж медрян, не спочив на сіні, Бог не об'ятий. Різдвом Христовим ваш дім заселяєм. Бажаємо вам всього, чого лиш вам треба, щоб вам Господь Бог дав з високого неба. Щоб вам Господь Бог дав і вашій родині, найменшій українській дитині. Христос це рождає! Віншуємо вам нині всі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Нехай кожної днини, кожної години Господь вам поможе. Бідахай! Вона поки не хоче, може пізніше. Вітає Ісуса, маленька дитина. Великий день, велика новина. Ага. Може, у вас в хаті чогось бракує? Може, у вас в хаті хтось гірко сумує? Хто сумує? Розвеселіться! Разом з маленьким Ісусом на сіні. Всім вас вітає на Україні, щоб в них ви зростали без грому, без тучі. Добром наливалися зерна лискучі. Хай вам Бог в кожнім ділі допомагає. Христос це рождає! У всій Україні коляда звучить. Христос народився, радіє весь світ. Уся Україна його прославляє. Слава Україні! Христос!